У Мукачеві на території ДЮСШ відбулися всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби. 320 юних спортсменів до 15 років змагалися за Кубок України в 10 вагових категоріях. У нас в Мукачеві проходить очередной етап Кубка України. Возрастна група Ю-15, Ю-14 – це діти возрастної групи, які соревнуються більш чаще у нас, тому що цього возрасту дуже багато. Ми приймаємо черговий раз цей турнір, тому що встановка в країні дуже напряжена, у нас найтихий регіон, і є можливість прийняти такі змагання на високому рівні нашу країну. Команду Мукачева на цих змаганнях представили 30 спортсменів. Тренер збірної каже, тренування юнаків завжди проходять на максимальному рівні. Тому особливої підготовки до сьогоднішніх змагань не було. Готувалися, як зазвичай, більше психологічно підготовлювали спортсменів. Нічого особливого не було, все по стандарту. Серед суперників мукачівських борців – учасники змагань із 17 регіонів України. Всі команди показали неабиякі результати, адже саме українські спортсмени славляться витривалістю та стійкістю. Нашу команду представляють 29 учасників з Київської області, з усіх куточків нашої області. Команда дуже сильно підготовлена, розраховуємо приблизно десь 4-5 золотих. Упродовж двох днів юнаки змагалися за перемогу та можливість потрапити до національної збірної, щоб виступати на міжнародному рівні. Формується склад на наступний рік, 24-25, склад збірної команди України. Ці змагання будуть відбірковими до міжнародного турніру в Естонії в Раквері. У загальнокомандному результаті спортсмени із Закарпаття посіли третє місце, друге – за командою із Миколаївської області, а переможцем стали команда з Київської області.